Вітаю у черговому випуску програми «Громадянин України в Польщі». Мене звати Софія Будко, і разом із запрошеними експертами ми маємо можливість обговорити найважливіші питання щодо організації життя та перебування в Польщі громадян України. І сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути ситуацій, які можуть загрожувати нашій безпеці, та що робити у разі, якщо з нами щось трапилося. Сьогодні в студії ми вітаємо комісара прес-служби Головного управління поліції Пьотра Świstaka. Dzień dobry, witam bardzo. Добрий день, щиро вітаю. Добрий день, пане Пьотре. І моє перше питання: з якими викликами зіштовхнулися працівники поліції з початку повномасштабної війни в Україні? Від початку війни польська поліція проводить низку заходів, спрямованих на убезпечення людей, які втікають з України. Від самого початку прикордонний район були відправлені додаткові сили. Там вони повинні інструктувати біженців, допомагати їм на місці, а також на території країни. Ми проводимо низку заходів та профілактичних зустрічей. Такі зустрічі проводять поліцейські, які зустрічають біженців. Повідомляють, які загрози можуть на них чекати, як з ними боротися, куди телефонувати. Jakie zagrożenia mogą ich spotkać, jak sobie z nimi radzić, gdzie zadzwonić. Це зустрічі не лише для дорослих, але й для дітей. Їх проводять польською мовою, але швидко перекладають українською. Natomiast bardzo szybko są tłumaczone na język ukraiński. І chyba takie найперше питання, з якого логічно почати. Що повинна перш за все зробити людина, яка перетнула кордон? Які її наступні кроки? Я сама це пережила, коли приїхала до Польщі в кінці березня. Проте в моєму випадку я точно знала, куди повинна їхати. Натомість є багато людей, які перетинають кордон і не розуміють, куди їм далі звертатися. Що повинна зробити така особа, щоб потурбуватись про свою безпеку? Куди повинна звернутися та з ким контактувати? Якщо біженець перетинає польсько-український кордон, він повинен повідомити в пункт прийому. Такі пункти розташовані біля кордону, а також на вокзалах. У випадку Варшави – на Східному та Західному, або на інших вокзалах міст. Він повинен прийти в цей пункт прийому, які вже попередньо були створені воєводськими, повітовими або гмінними управліннями. Там є люди, які займаються питаннями біженців. Людина, яка працює в таких пунктах, повинна мати картку з ім'ям на видному місці. Тому, коли біженець звертається до такого пункту, відразу може бути впевнений, що звернувся куди потрібно. Одразу widzi, że jest to osoba, do której może się zgłosić. Зазвичай люди, які хочуть допомогти біженцям, приїжджають до таких пунктів. Йдеться про поляків з власними або орендованими автомобілями. Такі особи перевіряються працівниками поліції, що це за людина тощо. Також перевіряється транспортний засіб, і тоді людей закріпляють за даним водієм і фіксується, в якому напрямку вони їдуть. Такі особи są wpisywane i są od razu... Цих людей записують і відразу відправляють туди, куди вони хочуть дістатись. Польська поліція Польська поліція замовила друк майже 500 000 листівок. Це листівки польською та українською мовами. У цих листівках насамперед подана інформація про те, що робити, якщо у вас немає транспорту, аби доїхати до місця призначення. Або що робити, якщо вам пропонують транспорт випадковій особи. Ми обов'язково повинні надіслати родині фото. Якщо це випадкові люди, і ми сідаємо у випадкове авто, дуже важливо. Не сідайте в авто поодинці, сідайте групами, записуйте номери. Також можемо сфотографувати автомобіль. В жодному випадку не віддаємо мобільні телефони чи наші документи. Ми негайно повинні повідомити друзям та родині, в якому напрямку та яким автомобілем ми вирушаємо, бо це дуже важливо. Одразу інформуємо своїх приятелів, своєї родини, в якому керунку się udajemy, jakim samochodem, ponieważ jest to bardzo ważne. Але, я б хотіла уточнити для наших глядачів, чи це стосується тих волонтерів, які не зареєстровані, чи всіх? Це стосується лише тих волонтерів, які не зареєстровані. Це дуже важливо. Тобто, чи правильно я зрозуміла, якщо вони зареєстровані, то небезпеки як такої немає, тому що вони під контролем поліції? Саме так. Зареєстровані волонтери перебувають під контролем поліції. У такому випадку ми точно знаємо, в якому напрямку та
куди їдуть біженці. Osobach niezarejestrowanych, to tutaj, tak jak wspomniałem, apelujemy również na Якщо говорити про незареєстрованих волонтерів, то тут хочу вас скерувати на сайт польської поліції policja.pl, де розміщені відеоролики про те, що робити та як поводитися. policja.pl i tam te wszystkie spoty są również informacje i również jest ta ulotka, gdzie można dokładnie przeczytać w języku ukraińskim, jak się zachować. Також там є листівка, де можна детально прочитати цю інформацію українською мовою. У головному управлінні поліції діє телефон довіри. Він працює кількома мовами – польською, українською та англійською. Таким чином, ви можете зібрати всю необхідну інформацію про виїзд. Osoba, która dzwoni, na pewno uzyska pomoc. Тож людина, яка туди зателефонує, обов'язково отримає допомогу. У листівках ми також можемо знайти номер телефону до Центру пошуку зниклих осіб. Якщо особа зникла в Польщі, тут є номер телефону та адреса електронної пошти, куди можна звернутися по інформацію, щоб дізнатися, що з нею сталося. У разі підозри у торгівлі людьми або ж справі інших злочинів, ми також можемо повідомити за вказаним номером або надіслати запит на електронну адресу. Та я ще повім нашим для наших глядачів. Хочу сказати, що всі ці посилання ми розмістимо в описах до наших випусків, щоб ви могли скористатися цією необхідною інформацією. І тут є ще як буде виглядати цей процес для поляків, які хочуть запропонувати допомогу. Хто хоче власне допомогти, так? Ми щойно обговорили, що повинен робити біженець. А якщо людина з Польщі хоче, наприклад, допомогти з транспортом, проживанням, що їй робити? Чи повинна вона десь зареєструватися? Ви згадали про це, проте уточнімо ще раз. І, наприклад, якщо це просто допомога з транспортом, то чи потрібно реєструвати автомобіль? Де це робити? Як має діяти така особа? Як я вже згадував, люди, які хочуть допомогти та які приїжджають власними автомобілями, реєструються у пункті прийому. Там ці транспортні засоби перевіряють, а також перевіряють людину, яка хоче допомогти. Повертаючись до питання прибуття біженців, варто наголосити, що пункти прийому є у кожному місті. Там можна отримати всю інформацію, підзарядити телефон, отримати додатковий теплий одяг, знайти місце відпочинку. Це все безкоштовно. Люди також можуть отримати сім-карту, що також є безкоштовним. Ми закликаємо людей, які зголошуються, допомогти, щоб не діяли необдумано. До нас часто надходить інформація про фальшиві оголошення щодо оренди помешкань. Йдеться про оголошення в соціальних мережах, де багато людей поширюють повідомлення про оренду квартир за дуже вигідною ціною. Багато біженців, на жаль, потрапили в таку пастку. Ситуація виглядає таким чином, що у соцмережах з'являється оголошення про оренду квартири за дуже вигідною ціною. Але є примітка, що за мить цю квартиру можуть винайняти, тому що zацікавлених багато. Tylko jest informacja, że mieszkanie może za chwilę bardzo szybko być wynajęte, ponieważ jest bardzo dużo zainteresowanych. Тобто такий haczyk. Taki haczyk, dokładnie. Osoba dzwoni pod podany adres na stronie. Людина зв'язується з цією особою, телефонує на вказаний номер, з іншого боку її просять внести предоплату, скажімо, 500 або 1000 злотих. На наступний день вони домовляються зустрітися у визначеному місці. I okazuje się, że І виявляється, що такого місця не існує, такої квартири немає, а особа, до якої ми телефонували, зникла. Зв'язку немає. nie ma kontaktu. Natomiast również apelujemy, żeby... Тому ми також закликаємо винаймати помешкання через перевірені сайти, які офіційно зареєстровані, або навіть попросити когось із ваших друзів звернутися в таке агентство, де вам зможуть допомогти. Żeby poszedł do takiej agencji i Żeby pomogli, tak? Ми також неодноразово отримували повідомлення про фальшивих перевізників. Сам проїзд, скажімо, від східнього вокзалу до Окенча коштує 700-800 злотих. Це дуже дорого. На Окенчі коштує 700-800 злотих. То są bardzo дуже Завжди слід звертати увагу на те, щоб на даху автомобіля була табличка таксі, а також на бічних дверях була сиренка, тобто русалка. У даному випадку логотип Варшави або ж іншого міста. А ще в автомобілі має бути водійське посвідчення. Потрібно бути дуже уважним, щоб не потрапити в таку пастку. Я власне кажучи, хочу підкреслити, що на нашому каналі згодом з'являться нові випуски програми. Один із них буде про помешкання, про те, як безпечно орендувати квартиру. Тому запрошуємо наших глядачів до перегляду. Щодо того, чи можна скористатися теплим одягом та їжею на вокзалах, я це все підтверджую, оскільки ми з мамою приїхали до
Хельма потягом та відчули це все на собі. Нам допомогли зареєструватися, отримати сім-карту, нагодували і постійно пропонували допомогу. Це правда, і все це було безкоштовно. Nakarmili i wszystko zaproponowali, także to jest prawda i to wszystko było za darmo. Tak więc jak widać, te punkty recepcyjne są bardzo... Тому, як бачите, ці пункти прийому дуже корисні. Ми закликаємо звертатися туди всіх, кому потрібна допомога. До таких punktów, jeżeli potrzebują pomocy. Можливо, я трішки відійду від теми, проте також варто надати інформацію водіям-біженцям з України, які прибули до Польщі на власних автомобілях. Йдеться про правила дорожнього руху. Тут потрібно зазначити, що ті правила не відрізняються від тих, які діють в Україні. Zwrócić uwagę, że te przepisy, tak samo dla kierowców z Ukrainy, jak i z Polski, są takie same. На сайті Головного управління поліції policja.pl ми можемо знайти інформацію польською та українською мовами про головні правила дорожнього руху. Tu mamy najważniejsze przepisy ruchu drogowego. Warto zwrócić uwagę, Хочу підкреслити, що від початку 2022 року змінився тариф, і штрафи за порушення правил дорожнього руху дуже високі. Можемо навіть заплатити штраф у кілька тисяч злотих. Основне правило стосується норми щодо рівня алкоголю в крові. Тобто від 0,2 проміле до 0,5 проміле – це порушення понад пів проміле. Це злочин, тому ми закликаємо вас не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння, оскільки будете мати великі проблеми, а також можете позбавити когось життя. Żeby w ogóle nie wsiadać do samochodu pod wpływem alkoholu. І ми постійно всіх закликаємо за жодних обставин не сідати за кермо навіть після випитого одного келиха пива. Окрім того, потрібно використовувати ремені безпеки не лише водіям, але й пасажирам. Заборонено користуватися мобільними телефонами. Під час керування автомобілем увесь час повинні бути увімкнені ближні фари. Nie korzystamy z telefonów komórkowych. W czasie jazdy powinniśmy cały czas mieć włączone światła mijania i taki... Підсумовуючи, якщо ви відчуваєте якусь загрозу, потрібно повідомити про подібний інцидент за номером екстреної допомоги 112. Там з вами зв'яжеться або поліцейський, або пожежний, або працівник швидкої допомоги і відразу повідомлять, яка служба приїде на інцидент. Ratunkowego i od razu będzie wiadomo, jaka służba przyjedzie do danego zdarzenia. A czy może wie pan... Можливо, ви знаєте, як виглядає ситуація з мовою. Адже якщо людина погано розмовляє або зовсім не розмовляє польською мовою і телефонує, наприклад, до екстреної служби, то чи вдасться їй порозумітися? Чи є хтось, хто розмовляє українською і зможе допомогти? Ми на крок попереду. А тому, якщо людина зателефонує на номер екстреної служби 112, неодмінно порозуміється з кимось, тому що там вже є люди, які говорять українською, і безсумнівно такий дзвінок буде спрямований до цієї людини. Skierowana w odpowiednie miejsce. Kontynuujemy У temat продовження теми bezpieczeństwa безпеки на дорогах. У цілому, якщо людина в'їжджає до Польщі власним автомобілем, то чи повинна вона про це когось повідомити? Можливо, потрібно зареєструвати свій автомобіль чи легалізувати? Ні, якщо людина перетинає кордон власним автомобілем, ясна річ, що цей автомобіль, як і водій, будуть перевірятися прикордонником. Як я вже згадував, усі правила дорожнього руху в Польщі такі ж самі, як в Україні. Немає жодного обов'язку до реєстрування транспортного засобу. При собі людина повинна мати лише повний пакет документів та комплект транспортного засобу. I może, żeby pan tak jakby... Ви могли б для наших глядачів сказати, що повинен зробити громадянин України, який, скажімо, став винуватцем автопригоди на дорозі, або, наприклад, був її свідком? Що потрібно зробити спершу, а що згодом? Żeby mieli i nasi widzowie instrukcje. Якщо біженець або водій з України спричинив аварію, то йому обов'язково потрібно подзвонити за номером екстреної допомоги 112. І тоді приїдуть відповідні служби на місце події. Якщо є постраждалий, то обов'язком винуватця є надати допомогу. Слід пам'ятати, що ненадання допомоги потерпілому може каратися позбавленням волі на строк до кількох років. Якщо ми вчинили правопорушення, наїхали на когось, ми також можемо написати заяву. Туди вписати дані з документів. Це, звісно, буде покриватися із вашого страхування або зі страхування іноземця. Але це при умові, якщо ми не зможемо викликати патруль поліції, який сам напише відповідну документацію, і тоді ця ситуація вирішиться з їхньою допомогою. Тобто найголовніше – це подзвонити за відповідним номером і надати допомогу, якщо вона комусь знадобиться. I Ще порушимо тему фінансової безпеки. Bezpieczeństwa finansowego.
Думаю, можна розділити її на дві частини, бо з одного боку я часто бачу волонтерів поруч з магазинами, які збирають гроші. Nie wiem, gdzieś jeszcze wolontariuszy, którzy zbierają jakby pieniądze. I szczerze mówiąc, Чесно кажучи, маю сумніви, наскільки ці люди перевірені і наскільки їм можна довіряти. Na ile można jakby im ufać, czyli jak to wygląda? Як це виглядає з точки зору поліції? Чи може rzeczywiście Чи насправді це люди, яким можна надати цю фінансову допомогу? Як громадянину самому перевірити, чи ця людина викликає довіру? Заслугує на заufanie. Rzeczywiście niejednokrotnie widzimy w okolicach... Дійсно, ми не раз бачимо, що поблизу магазинів та торгових центрів є збір допомоги біженцям. Якщо ми не впевнені, що така людина має добрі наміри, ми можемо ретельно перевірити веб-сайти, портали, які займаються збором коштів. Weryfikować dokładnie portale, które zajmują się zbiórkami. Niejednokrotnie На жаль, часто також на веб-сайтах, і на це варто звернути увагу, є фейкові збори коштів, де просять внести оплату. Ті сторінки дуже схожі на справжні, проте вони фейкові та можуть відрізнятися від справжніх лише кількома символами. Mogą różnić się kilkoma Тому, znakami. якщо ми не впевнені, Dlatego, краще jeżeli не jesteśmy платити, pewni, не переказувати туди коштів. nie wrzucajmy tam... Користуймося лише перевіреними Sprawdzajmy веб-сайтами. tylko zweryfikowane strony, a na pewno nie zostaniemy oszukani. Również niejednokrotnie... Часто громадяни України, які отримали сім-картки після в'їзду до Польщі, отримують фейкові СМС, фейкові електронні листи про збір коштів. Dostają fałszywe wiadomości e-mail o, powiedzmy, zbiórkach. Proszą, żeby wejść na... Їх просять перейти за посиланням, яке було надіслано, просять там авторизуватися, і шахрай, безперечно, після цього вже має доступ до наших конфіденційних даних, до наших банківських рахунків, тому не переходьте по неперевірених посиланнях. Не дійте необдумано, не входьте в цю систему. Ті сторінки, як я вже згадував, дуже схожі, навіть ідентичні. Вони можуть відрізнятися однією буквою, а можуть відрізнятися спеціальною комою. Тож давайте завжди бути обережними та перевіряти повідомлення, які надходять до нас. Може, трохи прикре питання. Можливо, трохи неприємне питання, але якщо людини все ж таки ошукали. Наприклад, людина відкрила посилання, була в стресі і не зрозуміла, що відбулося. Що вона тепер повинна робити? Co ona musi robić dalej? Чи є можливість, що їй допоможуть у цій ситуації? І до кого вона може звернутися? Знов таки musi się zgłaszać. No rzeczywiście, no, jako policjanci... Звичайно, ми як поліцейські неодноразово отримували такі повідомлення про шахрайство. Така особа має звернутися до найближчого підрозділу поліції. У неї повинні бути знімки екрану, де буде ця розмова, і це, безумовно, буде корисним для поліцейських, які будуть вести цю справу. І, сподіваюся, людину-злодія встановлять і затримають. А я, може, ще на кінець бим просила... Наприкінці я хотіла б вас попросити звернутися до наших глядачів, тому що, чесно кажучи, ми часто чуємо, і тут йдеться не лише про польську поліцію, а загалом про поліцію, що люди не мають довіри до таких служб. Навіть я з власного досвіду скажу, що ніби розумію, що маю повідомити, можу звертатися, бо це служба, яка мені завжди допоможе. Але часом ми всі боїмося це зробити. Можливо, ви скажете нашим глядачам кілька слів, щоб переконати їх не боятись. Звичайно, ми закликаємо, весь час інформуємо, звертаємося до біженців, які приїхали до Польщі. Якщо у вас є якісь занепокоєння, ви завжди можете повідомити поліцейського. Якщо бачите його на вулиці, якщо не знаєте, куди повідомити, також можете зателефонувати. Зрозуміло, що бувають різні ситуації. У таких випадках потрібно телефонувати на номер екстреної служби 112, і вони вас перенаправлять до відповідної служби. Вас також проінформують, куди повідомити і що взяти з собою. Звісно, ця допомога буде надана. Поляки неодноразово показували українцям своє добре серце. І ми сподіваємося, вони й далі допомагатимуть. І з цього моменту наші нації ще краще будуть розуміти один одного. І, звичайно, ми будемо дружнім народом. Дякую. На щастя, попри ці різноманітні стереотипи, я часто натрапляю в соціальних мережах, де користувачами в основному є громадяни України.
Багато позитивних думок про віддачу та допомогу польської поліції. Właśnie o zaangażowaniu i pomocy polskiej policji. І я можу це підтвердити на своєму досвіді. Mogę to potwierdzić także na przykład. Ось, наприклад, в неділю я брала участь у марші, який проходив тут, у Варшаві. І було дуже приємно, що поліцейські весь час допомагали, все контролювали, були дуже привітними. Було помітно, що вони там перебувають, аби нічого поганого не сталося. Бо відомо, що такі масштабні події можуть когось спровокувати чи створювати загрозу. А тут вони просто допомагають, щоб усе було в рамках закону та в рамках порядку. Права в рамах якби порządku. No rzeczywiście naszym obowiązkiem. Звичайно, нашим обов'язком є забезпечення, перш за все, безпеки, і не лише для поляків, а й для усіх людей, які потребують допомоги чи відчувають загрозу. Zagrożeni. Ну і ми за то І ми хочемо вам щиро подякувати за це. Дякуємо польським службам, польській поліції і передусім дякуємо панові Пьотру Швістаку, комісарові прес-служби Головного управління поліції за цікаву та дуже корисну розмову та за приділений нам час. І за poświęcony нам час. Bardzo dziękuję. Дуже дякую. А наших глядачів запрошуємо до перегляду наступних випусків програми «Громадянин України в Польщі» та до підписки на наш канал. Щиро дякую і до побачення. Разом переможемо.